готові всім піти. Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені, тобі. Добрі ради дасть вам, дітлахи. Мерщій екран вімкни. Ой, мої маленькі помічнички, дякую вам, що ви мені допомагаєте. О, привіт, малята! Любі хлопчики і дівчата! Як добре, що ви знову завітали до нас у гості. Ось мої друзі уже чекають на вас. Ану, хлопці, розповідайте, як вас звати? Мене звати Богдан, а мене Давід. А тепер давайте привітаємося з глядачами. Привіт! Доброго дня! Ану, хлопчики, допоможіть мені. Будь ласка, поставте на місце. Ось добре, що є помічники. Богдане, Богдане, дивись, що в мене є. Що у тебе там? Що там у вас, хлопці? Цукерки! Смачні цукерки! А для чого ж вам стільки багато цукерок? Хіба ж це багато? От коли у моєї сестрички Софійки було день народження, то гості, які прийшли, принесли стільки цукерок. І що ж ви з ними зробили? Невже всі з'їли? Ще ні, ще трішки залишилося. Діти, цукерок багато їсти не можна, бо від них псуються зуби. Я порадив би вам краще вживати фрукти і горіхи. Ану, будь ласка, подайте мені, ось там у мене є. О, вкуснячі. Ну хіба що банан чи мандарини. Не заперечую, що названі вами фрукти смачні і корисні. Але я хочу зауважити, що у яблуках дуже багато корисних вітамінів і речовин, необхідних для роботи людського організму. А ще, до речі, у яблуках багато дуже заліза. Щось я ніколи не помічав там ніякого заліза. В нього можна зуби поламати. Це ж не те залізо, яке ти подумав, а речовина, необхідна для кожного організму людини. От пригадайте, коли ви б надкусили яблучко і залишили його, то з часом помітили, що воно потемнішало. Це є свідченням того, що там є залізо. У грушах, наприклад, є багато марганцю, у сливах калію, йоду, вітамінів А, Б1, Б2, вітаміну Е, а горіхи багаті на білки. Скажіть мені, будь ласка, які овочі ви вживаєте в їжу? Картоплю варену. І картоплю смажену. І все? А ще що? А як щодо цибулі, часнику, хрону? Та вони ж пекучі. Нічого, він хоч і пекучий, та дуже корисний, антибактеріальний, засіб, який зміцнює імунітет. Його треба вживати особливо взимку, коли є небезпека захворіти на грип. А ще дуже корисно їсти моркву, буряк, капусту. А, подумаєш. А ви знаєте, один мій добрий приятель і знайомий споживає моркву і капусту. Має міцні і здорові зуби, прудкий і кмітливий. Ось послухайте, що про нього розповідають дітки. Давайте подивимось на екран мого телевізора, будь ласка. Поміркуймо. Він буває білий, але він сірий. Він живе в лісі. Відро заскичує. В нього є ручки, носик, очки, вушка, головка. В нього довгі вуха. Він любить їсти моркву. Він любить гратися з хованки з лисичкою. Він боїться лисичку. Він боїться вовка. Він його може з'їсти. Він боїться, то ховається. Він ховається в кущі. Ну відгадали, хто це? Це зайчик. Ну це ж зайчик. Так, зайчик. Це цікаво знати. А чи знаєте ви, що зайців можна назвати вегетаріанцями? Бо вони вживають їжу лише рослинного походження. Вдень вони, звичайно, відпочивають. А з настанням темноти не сплять, а шукають собі поживу. Зайці змінюють своє хутро 2 рази на рік. Навесні та восени. Вони дуже швидко бігають. Їх швидкість може досягати 70 км за годину. А я тепер буду їсти фрукти і овочі. Садка для малят. Хлопці, а загадки ви вмієте розгадувати? Так. Зараз перевіримо. Як не віриш, перевір. На мені 12 шкір. А гризнеш, в сльозах поринеш. А зовусь я... Молодці! Ось інша загадка. Що за грона висить і на сонечку блищить? Прикрашають кожен сад. Це солодкий? Теж відгадали. Вузловата і листата, а доспіє головата. На одній стоїть нозі 100 сорочечок на ній. Ну що, молодці, відгадали. А ви, малята, відгадали? Якщо відгадали, намалюйте та надішліть на адресу, яка вказана на екрані. Це цікаво знати. Банани, апельсини, ківі, капуста, картопля, морква – все це фрукти та овочі, які ми знаємо. Але великий автор усього живого – Бог – створив набагато більше різних фруктів та овочів, про існування яких ми нічого не знаємо. Ось послухайте. Ківано – рогата диня або африканський великий огірок. Плоди ківано бувають жовтого, жовто-гарячого або червоного кольору. На смак вона схожа на огірок і банан. Азіміна. Асіміна, яка американська папая. М'якоть має солодкий смак і приємний ананасовий суничний аромат. Джобатікаба або бразильське виноградне дерево. На перший погляд, ці плоди можна сплутати з паразитами-грибами. А насправді це солодкі фрукти, що на смак нагадують сливу. Карамбола або старфрут схожа на зірку, на смак нагадує виноград, манго, лимон, все в одному. А ви так можете? Я пропоную вам, хлоп'ята, зробити із яблучка маленького їжачка. А для цього нам потрібне перо. Будь ласка, Богдане, подай но мені, яке можна придбати у магазині канцтоварів. І звичайне яблучко нам потрібно. Беремо перо, робимо ним у яблучку отвір. І ось виходить колючка, яку ми вставимо в отвір. Ось так. Ану, хлопці, ви. Спробуйте вище. О, як гарно виходить. Молодець, Давидику. Отак, Богдане, молодчина. І так все яблучко. А попробуйте лишень, як смачно, та того ще й корисно. А у вас, діти, вийшов їжачок? Пригостіть ним свого молодшого братика чи сестричку і розкажіть їм, чому фрукти та овочі так корисно вживати і дорослим, і дітям. Маленька сходинка. Як корисно всі малята, фрукти, овочі вживати. Там багато вітамінів і корисних речовинів. Діти, а які овочі і фрукти ви любите їсти? А може ви їх самі вмієте вирощувати? Напишіть нам. А зараз прийшов час прощатися. До побачення! До наступної зустрічі, малята! Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму, він з участю колег, операторів позвав камеру тримати і розказував, яку кнопку натискати. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя Хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.